Вітаю всіх! Ви на каналі «Як, що, де, коли» і з вами я, Лідія Шилова. Цим відео я хочу поділитися з вами дуже цікавою інформацією. Ну, перше, ніж я його розпочну, я хочу попередити тих, які негативні люди, скептики люди, люди, які люблять лежати на канапі і мріяти про світле майбутнє. Це відео не для вас. Відео розраховане на людей підприємливих, енергійних, які прагнуть поміняти щось в своєму житті в кращу сторону, які думають про майбутнє і так далі. І ще одна дуже важлива інформація, перше ніж я почну розповідати. Я прошу вас прислухатися до того, що я не агітую цим відео нікого. Я просто довожу інформацію, ту, що мені колись довели до мого відома, і яка мені дуже сильно допомогла в моєму житті. Я тільки шкодую про одно, що якби я про ту всю знала раніше, хоча б років 10 назад, а не 3, ну, я би була більш щаслива. Хоча на сьогоднішній день я себе почуваю набагато-набагато впевненіше в завтрашньому дню. От тому, власне, я хочу з вами нею і поділитися. І так, поїхали. Про що в нас піде мова? Уоррен Баффет сказав: якщо ви не знайдете спосіб заробляти гроші, поки ви спите, ви будете працювати, поки не помрете. Мова в нас сьогодні піде, власне, про такі гроші. Про гроші, які будуть працювати на вас, коли ви спите, коли ви їдете відпочивати, коли ви віддихаєте або ходити в гості і так далі. Тобто йдеться мова про залишковий дохід, або ще його називають пасивний дохід, або residual income. І де ми можемо дістати той дохід? Такий дохід ми можемо дістати завдяки компанії Atomi. Це є Південна Корея. Найкращий на сьогоднішній день на світовому ринку реферальний інтернет-магазин. За 14 років в бізнесі компанія виросла до неймовірних розмірів і працює вже майже у всіх країнах світу. Чому, власне, так працює ця компанія? Тому що в неї є такий девіз – абсолютна якість, абсолютна ціна. Про які ціни і про яку якість говориться? Дуже шикарний, широкий асортимент товарів на онлайн-магазині. Що компанія пропонує? Найкращу зубну пасту, зубні щітки, шампуні, продукти для волосся, крема, маски, пральні порошки, посуду, їжу, одяг, вітаміни, біодобавки. Ну, асортимент можна перелічувати дуже-дуже-дуже довго, тому що він насправді є дуже великий. І оскільки девіз компанії – абсолютна якість, абсолютна ціна і доступна ціна для споживача, то ви можете подивитися на товари, які ви пропонує компанія. І якщо я, наприклад, я говорю тільки сьогодні про себе, я користувалася кремом Lancome. Користувалася кремом Lancome, який коштує приблизно $120-140. Крем непоганий, так? Lancome – фірма чудова, прекрасна, багато років на ринку, але крем не дешевий. Я почала користуватися корейським кремом Absolute. І коли я подивилася на ціну $40, а крем набагато краще, ніж той самий Lancome для моєї шкіри, то ви можете собі уявити, яка я була щаслива, що купити один крем, а що купити 4 крема, так? І тому, в зв'язку з тим, в компанії дуже сильно набирає оборотів. Люди про неї взнають, люди починають користуватися цією продукцією, і компанія розростається просто до гігантських розмірів. Якщо ми подивимося на той графік, я вам просто показую малесенький графік, аналіз товарообігу компанії з 2009 року по 2021, то зверніть увагу на 2017 рік. І 2021 рік. Хто трошки розуміється в економіці, то $1 мільярд за 4 роки, щоб виріс товарообіг, то просто неймовірна цифра. А компанія всього-навсього 14 років на ринку. І відповідно вже той товарообіг, він наростає просто як лавина снігова, так? Тобто він росте і росте і росте. Чому так росте? Тому що люди люблять продукти, продукцію, товари, які пропонує ця компанія. Що вона пропонує, я вам вже перечислила. От вам, наприклад, малесенький приклад того косметичного набору, який пропонує компанія. Подивіться, яка тут шикарна упаковка, як воно все красиво зроблено, кожен товар описаний і так далі. Тобто тут дуже цікава інформація для тих, хто хоче просто стати покупцем цих товарів. А як працює бізнес, оскільки ми сьогодні говоримо про світле майбутнє,
Починаємо розмовляти. Уважно, уважно слухайте. Перше. Ті люди, які колись десь займалися мережевим маркетингом, або його ще називають мультілевел маркетинг, або деякі говорять, це піраміда, вони всі негативно були настроєні, якщо хтось настроєний негативно. Так? Чому? Власне, тому що коли ви реєструєтесь в любу компанію, з вас вимагають або стартовий пакет купити, там на $1000, на $200 і так далі. Хтось, може, знав, що eBay є така компанія, може, Herbalife хтось чув, Mary Kay. Все однаково, ви мусите спочатку щось купити. Компанія Atomy реєструє безкоштовно. Ніхто не заставляє вас купляти, щоб стартанути якийсь стартовий набір. Ви можете робити перше замовлення. Для чого? Для того, щоб попробувати той товар. Що він собою уявляє? Звичайно, прекрасний. І що саме головне, наприклад, ви маєте пральний порошок вдома. Чому не поміняти? Ви відкрили свій магазин, компанія дає таку можливість. Чому не купити той самий пральний порошок кращої якості, більш ефективний, натуральний, від компанії Atomy в своєму власному магазині онлайн? Чи, наприклад, зубну пасту, чи зубну щітку, чи шампунь, чи кондиціонер, чи крем, чи маску. Там дуже великий вибір товару, в кожній країні він є по-різному. Робимо перше замовлення, можна на $50, можна менше, можна більше, як вам хочеться, ніхто вас ні про що не заставляє. Після тестування цих продуктів, ви попробували на собі, повірте, у вас буде три варіанти. Більшості людей, яких я знаю, вони так якби згруповані в три групи. У вас буде три варіанти можливих дій. Чи вам сподобалась продукція? Продукція сподобалась, і я просто став клієнтом цієї компанії. Мене не цікавить бізнес, мене не цікавить нічого, я нічого не хочу міняти в своєму житті, але я хочу користуватися тим кремом, тою маскою, тим шампунем, тим кондиціонером, тим лосьйоном, тим милом, купити собі той одяг. Кстати, про одяг, я купила колготки в компанії Atomy, і, значить, моя знайома, як зайшла мова, я просто сміялася навіть, моя знайома говорить: ти знаєш, я купила в eBay колготки, дуже класні, я їх ношу вже місяць. Я говорю: прекрасно. І як? Вона говорить: ну як, от вчора порвала, йду зараз буду купляти другий. Я говорю: ти знаєш, а я купила колготки в компанії Atomy, і я вже вношу їх майже 3 роки. Вона: як 3 роки? Я говорю: от так. Говорю: мало того, що вони не порвалися, ну в них навіть затяжок нема. Говорю: я вже не знаю, коли вони порвуться. 3 роки я ношу колготки. Хто з вас носив такі колготки, скажіть мені. Я не думаю, що знайшовся хтось один, хто би кожен день, особливо коли починається, а я живу в Ванкувері, в нас осінь починається дуже довго, дуже рано, і зима дуже довго йде. Тобто носити колготки кожен день 3 роки і не порвати, ну, на моєму власному житті такого не було ще. Далі, у вас є другий варіант. Продукція дуже сподобалась, і ви вже не можете про неї не розповідати. Самий частіший варіант, от так як зараз я в захваті вам розповіла про колготки, я в захваті вам розповіла про крем, повірте, і я розповідаю точно так само своїм знайомим, рідним, близьким, і люди так само цікавляться, де ти купила ті колготки, давай я їх куплю, чи я теж хочу такий крем, бо ти непогано стала виглядати, шкіра краще стала. То стадія, моя косметишин мені сказала, вірніше, не косметишин моя, а моя коліжанка, яка вона є косметологом, і через деякий час, десь місяців 3 ми з нею не бачились, потім побачились, пішли на каву, вона мені говорить: ой, Ліда, що то в тебе така шкіра стала краще? Я говорю: ну, тому що я поміняла крем, а вона: який крем, а що, а як? І от то ж саме вона почала так само цікавитися тою продукцією і стала як клієнт, і так само рекомендує своїм клієнтам продукцію Atomy. Такого немає, як я говорила, ні в одній мережевій компанії. Компанії, яка займається мережевим маркетингом або мультілевел маркетингом, або деякі, які говорять піраміда, як я приводила приклад. Вам не треба платити за реєстрацію, вам не треба купляти стартові пакети, вам немає обхідності продавати ці товари, вам не потрібно робити щомісячні закупки цих товарів. То є дуже-дуже важливі пункти, тому що люди, які працювали раніше або були знайомі, вони користувалися продукцією, але вони не могли заробляти грошей в компанії, тому що вона вимагала щомісячно купляти там на 100, на $200 товарів. Люди затоварювалися і потім перепродавали ці товари і мучилися з тим, і в кінці кінців вони вкладали гроші в товари, не завжди могли їх продати, хто вміє, хто не вміє. І потім отаке от йшло, що люди кидали то все, і робився негатив до того бізнесу.
бізнесу. Компанія Atomi нікого не заставляє ні платити, ні стартові пакети, ні необхідність продавати товарів, ні немає обов'язкових щомісячних закупок. Але в той же час ви можете заробляти хороші гроші. Подивіться, ось є ви. Ви запрошуєте одну дівчинку, одну мужчину або двох мужчин, двох дівчинок. Яким чином запрошуєте? Прийшли до вас люди, ви говорите, ой, ти знаєш, я поміняла зубну пасту. Дивись, яка класна, понюхай, попробуй. Для дітей особливо дуже класна паста. Зубна паста, натуральна, дешевша. Яким чином? От таким чином. Люди кажуть, я хочу там крем, колготки, ще щось. Ви їх реєструєте. Одну зліва, одного справа. Більше на цю лінію ви зареєструвати не можете. Якщо ви хочете порекомендувати комусь третьому, ви реєструєте його вже або під лівого, або під правого. В кого є місце з цих двох пустих клітиночок? Якщо хтось, от я, наприклад, як було в мене, моя ситуація, я зареєструвалася, я купила собі там товари, попробувала їх, нікому нічого не рекомендувала, тому що в мене такий принцип, поки я на собі не попробую, хто би мені що не говорив, я не вірю, я повинна сама пройти всі оці стадії, працює, не працює, як воно працює, чи добре, чи не добре, і так далі. От я попробувала, поки я то все замовляла, я не спішила, поки я отримала посилку, поки я почала пробувати той крем, поки я побачила результат, чи шампунь, чи так далі, пройшов деякий час. За той час той, хто був наді мною, вже попробував то все, і йому треба було комусь, ну не треба було, а він просто получилось так, що він порекомендував там жінці, дочці, невістці, ще там комусь, неважно, да, знайомі, подрузі і так далі. І коли я десь через півроку відкрила свій офіс, мені показали, як його відкривати, я відкрила і подивилася, то в мене зліва вже пішло чоловік десь 50. А справа, я ще тільки поки що порекомендувала своїй коліжанці, вона одна. Розумієте, так? Тобто та ножка в мене почала рости, а ця ножка ні. І, але я живу серед людей, ви живете серед людей, і кожен, моя коліжанка порекомендувала ще комусь, я порекомендувала ще комусь, в кінці кінців в мене є два сина, в мене є дві невістки, які теж хочуть бути гарними, я порекомендувала там, і, коротше, в мене почала набиратися максимум, що в мене є сьогодні, а то є мій магазин, бачите, оце я відкрила свій магазин з моменту реєстрації. Максимум, що в мене виросло на сьогоднішній день, за 3 роки в бізнесі, напевне, більше, як 5 тисяч чоловік. І коли кожен з тих 5 тисяч чоловік купить зубну пасту, компанія буде платити і мені, і цьому, і цьому, і цьому, і цьому буде платити маленький, но процент з кожної покупки, з кожного товару. Компанія сама по собі, вона виплачує... Де в мене цей слайд, я хочу його знайти, але я його тут не бачу. Ну, я думаю, що ви мені повірите. Компанія виплачує з доходу, з продаж, вірніше, 70% для таких, як я і ви, якщо зацікавитесь, і 30% вона залишає тільки собі. Значить, так, вам не треба склад, вам не треба тратити гроші на товар, вам не треба тратити гроші на веб-сайт, вам не треба тратити гроші на свій офіс, вам не треба шукати товар по всьому, як його відправляти і так далі. Всім цим займається компанія. І от за це вона залишає в компанії 30% від товарообороту. Решта грошей розподіляється між всіма членами, вірніше, тими, хто має той мембершип. І математика показує, як пишуть, так, що залучаючи лише одного клієнта на місяць та допомагати залученим клієнтам копіювати ваші дії, тобто також залучати по одному клієнту на місяць, ви можете вийти на рівень 1500-200 доларів на місяць додаткового заробітку вже наприкінці першого року. В мене вийшло трошки довше, тому що я була тільки як клієнт. Але коли в мене вийшло вже, незважаючи на те, що я когось там, тих людей, кого я запросила, їх можна перерахувати на пальцях, так? Але зараз сьогодні є 5 тисяч чоловік. Тобто всіх решта людей вийшло так, що запрошували вже
Люди, які прийшли в той бізнес помімо мене, ті, які мені дали, попали до мене в мій магазин вже зверху, так? Тобто, виходить, що на сьогоднішній день я їх не можу перерахувати, тому що то таке дерево, що ой, страшно подумати. І це буде лише початок. Початок великого та приємного проценту зі створенням вашого джерела пасивного доходу або residual income, як або мережевий інкам, розумієте, як хто собі його назве. На цьому я буду з вами закінчувати ту маленьку презентацію. Якщо у вас виникнуть питання і ви отримали це відео, власне, на моєму YouTube-каналі, а не вам хтось його порекомендував, ви можете звернутися під відео, мої особисті контакти на WhatsApp, на Viber і так далі. І якщо ви дивитесь те відео, як порекомендоване вам кимось з ваших знайомих, рідних, близьких і так далі, то за детальними запитаннями, за допомогою в реєстрації зверніться, власне, до того, хто надав вам це відео. Кому подобалось то відео, ставте свої лайки, підписуйтесь на мій канал. Я буду старатись викладати ще щось новеньке для вас. Всього вам найкращого, успіху нам усім!